Найочікуваніша подія літа для тернополян – музичний фестиваль «Файне місто» стартує 7 липня. Захід традиційно відбудеться на території міжнародного аеропорту «Тернопіль». Цього року на гостей очікують 6 сцен, на яких виступатиме більше 80 виконавців з усього світу. Окрім музичної програми, будуть також спортивні змагання, кінопокази, хендмейд-ярмарки та ігрові зони. До нас їдуть люди-фестивальники зі Львова, з Києва, з Харкова, з Одеси. Що цікаво, з Криму теж виявили бажання люди їхати і тусити в Тернополі. Програма дуже насичена, у нас понад 100 гуртів з України і з країн Європи. Зокрема, там хедлайнерами буде The Hard Keys, Lordi, Brutto, TNMK, Boombox, Crazy Town, Pain. Тобто всі дуже відомі гурти, які слухаємо ми кожен день в соцмережах.